пацієнт віком 61 рік. Пацієнта привела директор польського центру Лілія Сорохтей, яка йому щойно зробила коронарографію. Директор. Виявила в нього два стенози, Ліля, так? Два помірні стенози, чи середні? Два критичні стенози. Значить, двосудинне ураження. Пацієнта обстежували десь в іншому центрі, в кардіоцентрі, так? В кардіоцентрі. І поставили певне специфічне ураження аортального клапана. Мене вона попросила просто подивитися, сказати свою думку. Пацієнта дійсно цікава знахідка. Ми її зараз покажемо, але спочатку зробимо протокол, тому що мене попросили за протокол. Так, ліве передсердя. Пишемо. 4-1. Аорта. 3-5. Лівий шлуночок. П'ять і один. Міжшлуночкова 1-0. Задня стінка. 1-15. Правий шлуночок. 2-8. Добре. Ну що, відразу видно, що... Оліля, приєднуйся. Відразу видно, що скоротись лівого шлуночка добра. Фракція викиду не є знижена. Чуть-чуть розширене ліве передсердя. Може, мінімальна гіпертрофія лівого шлуночка. Скоротись проблем нема. Дивимося по короткій осі. По короткій осі. На рівні папілярних м'язів все прекрасно скорочується. І на рівні мітрального клапана все прекрасно. То я поки що сегментів не бачу, з верхівки глянемо. Тепер зупиняємося на мітральному клапані. Раз беремо мітральний клапан. Мітральний клапан абсолютно нормальний, я до нього не бачу жодних зауважень. Дивимося кольором. Бачимо тривіальну півплюсика, мітральну недостатність, яка десь там проскакує, зовсім малюсенька півплюсика. Якась така від...